Вітаю всіх глядачів. Проект «Політика.UA» продовжує парламентський ефір. Далі будемо аналізувати політичну ситуацію в країні та за її межами. Гість студії – політичний експерт Валерій Гончарук. Пане Валерію, радий вас вітати. Доброго дня. Пане Валерію, пропоную розпочати із близької та цікавої вам теми. Це тема виборчих процесів. Напередодні ми мали вибори у 86 об'єднаних територіальних громадах. Це були перші вибори у цих об'єднаних громадах. Як би ви оцінили? Ну і, власне, ми знаємо, що, принаймні за даними ЦВК, суттєвих порушень немає. Все було в штатному режимі. Щоправда, близько 45 порушень все ж таки ЦВК зафіксувало. Ну, дійсно, спокійно пройшли ці вибори. У нас вже новий склад Центральної виборчої комісії, тому що достатньо інтенсивно. Який, власне, і готував, так? Який готував, але це ж треба розуміти, що основне завдання полягало не стільки на Центральній виборчій комісії, скільки там на місцеві територіальні виборчі комісії, основне навантаження на них. Окрім того, тут же ще ж багато залежить від самих політичних гравців, які є на вибори. І коли ми говоримо про певні порушення, то в основному вони продукуються саме в тому середовищі. Ну, спокійно вони пройшли. Але треба розуміти, що ці вибори не є абсолютно показовими з тієї точки зору, що нас на осінь, а можливо навіть і раніше, можуть бути місцеві вибори. Тобто тут масштаб зовсім не той. Абсолютно інший масштаб і по окремим населеним пунктам, тим більше об'єднані територіальні громади, там багато сільських громад, багато містечок невеликих таких, вони не є абсолютно показовими. Тому що треба розуміти, що навіть тенденції в електоральному плані дуже складно прослідкувати з тієї простої причини, що мегаполіси в цих виборах участі взагалі ніякої участі не беруть величезні міста, а по одиноким випадкам на рівні одного, двох, трьох населених пунктів робити якісь осяжні висновки дуже складно. І тим більше, от ситуація там і по явці, я дивився, і по іншим показникам, вона дуже різниця. І все залежить від конкретного регіону. Тому що десь в одних регіонах, там де традиційно низька явка, вона була ще нижча, ніж на загальних виборах, а в окремих, там де традиційно, особливо сільській місцевості, висока, вона була достатньо висока, і ці вибори нічим не відрізнялися. Тобто явку також не слід про... Не можна нічого зараз говорити. Все ж таки, вже очевидно, що наступні вибори в нас будуть місцеві, хоча навіть існують от розмови, і навіть президент цю тему піднімав, що не виключає навіть позачергових виборів парламентських. Але я так розумію, що всі політичні сили наразі все ж таки готуються до місцевих виборів. Пане Валерію, тим часом Верховна Рада України ухвалила довгоочікуваний виборчий кодекс із поправками і зауваженнями від президента. Як би ви його оцінили, і, власне, наскільки сильним буде вплив на місцеві вибори, які будуть вже загальноукраїнські? Знаєте, я читав першу редакцію виборчого кодексу, яка була. Я там прослідковував те, що було в другій редакції, коли вона вже фактично там була ухвалена і президент наклав свої правки на цей кодекс. І вже намагався дивитися, слідкуватися, що там в третій редакції було. І вони достатньо сильно різняться. В принципі, ота остаточна редакція, яка є, вона в багатьох випадках є кращою, ніж попередні редакції. Це стосується, наприклад, структури виборчого бюлетеню. Але от фахівці багато задають запитання. А чому зникли статті про Центральну виборчу комісію? Чому зникли статті про реєстр виборців? І виходить так, що самого початку головна ідея виборчого кодексу була наступна – уніфікувати повністю виборче законодавство. Наприклад, у нас є виборчі комісії, дільничні виборчі комісії, окружні виборчі комісії. І в залежності від виборів вони формуються в абсолютно різний спосіб. І для того, щоб не було таких суперечностей, була пропозиція, давайте зробимо один уніфікований підхід до формування цих виборчих комісій. Незалежно від чого. Чи це референдум місцевий, чи загальнонаціональний, чи це місцеві вибори, чи це президентський. Наразі зараз в остаточній редакції вийшло так, що просто-напросто просумували три закони. Закон про вибори президента, про вибори народних депутатів та про місцеві вибори. І от вийшов виборчий кодекс. А так само величезна небезпека полягає в тому, що ті моделі, які там зараз пропонуються, вони за великим рахунком не використовувалися в Україні. А це про що свідчить? Це свідчить про те, що пройдуть за ними вибори, і буде багато нарікань, буде багато якихось запитань. І це буде... розпочнеться вже після місцевих виборів? Я думаю, що вже після місцевих виборів вже будуть такі речі, тому що попередні місцеві вибори дуже багато говорили про те, що пропонується абсолютно якісна нова модель з відкритими списками. Потім з'ясувалося, що це не зовсім відкриті списки, тому що виборцю зрештою надавалась можливість вибирати там безпосередньо якогось кандидата. І вийшло так, що по окремим округам, навіть технічним, взагалі не було кандидатів, по окремим декілька кандидатів. Тому я думаю, що ця система, яка зараз запропонована, вона також буде апробуватися.
І зрозуміло, те, що викинули статтю про ЦВК, воно, ну, достатньо сильно говорить про те, що можуть бути і там зміни, що можуть редагувати це виборче законодавство під власні суб'єктивні там потреби. І саме головна небезпека полягає в тому, що зараз начебто існує консенсус по цьому виборчому кодексу. Ну, що, будемо так казати, велика частина депутатів проголосувала, там вони мали величезну більшість, і з великою ймовірністю президент його підпише. Але чим ближче буде до виборів, я не переконаний, що там не буде спроба знову його якимось чином переробити на власні потреби, потреби власних політичних сил. Пане Валерію, ну а в контексті децентралізації і в контексті того, що менше року залишається до місцевих виборів, чи здивувало вас те, що зміни до Конституції, принаймні їх направлення до Конституційного суду, в частині децентралізації не були підтримані? Ну, ми ж розуміємо так, що ці зміни до Конституції в контексті децентралізації були викликані в тому числі тими домовленостями, якими були досягнені на рівні нормандських цієї групи. І тобто там, це був більше такий меседж, я так, думаю, ніж спроба? Я думаю, що там же спроби якось поєднати от надання того особливого статусу тим територіям і провести процес децентралізації. Для того, щоб спробувати формулу децентралізації, впихнути оцей особливий статус, для того, щоб не робити кардинальними зміни до Конституції. Тому насправді тут є запитання, але тут же ж так само є запитання, чи треба було взагалі починати реформи, ті, про які ми кажемо, серйозні реформи, саме з форми державного устрою. Чи треба змінювати там кількість областей, чи треба змінювати кількість районів, і так далі, і так далі. Тому що це питання насправді дискутивне, і мені здається, що якщо там було величезне бажання проводити навіть правову реформу, то, можливо, треба було починати з судової реформи і інших нагальних проблем. Тому, в принципі, всі розуміють, що з одного боку, так, ще 14-15 року був започаткований цей процес децентралізації. Зараз багато хто скаже, проаналізувавши бюджетні зміни, що, по суті, ми зробили там відкат від тої децентралізації, тому що місцеві громади не отримали тих коштів. З іншого боку, аналізуючи в цілому от ефект децентралізації, треба ж так розуміти, що кошти, які надходять на місця, вони ж вимагають так само відповідальності. Тобто і багато речей, які покривалися з центрального бюджету, будуть покриватися тепер за рахунок місцевих бюджетів. Але ж в нас є, наприклад, такі міста, як там місто Київ, там великі, з величезними бюджетами, з величезними доходами. Я прекрасно розумію, що це величезний ласий шматок, і там є величезні кошти, які можна ділити, перерозподіляти на різні проекти. А є збиткові регіони, є в нас окуповані регіони, Донецька, Луганська область. І треба розуміти, що там якихось наднадходжень не буде. І це ж так само виникає питання, а що буде з цими населеними пунктами, як вони будуть розвиватися. Які ваші очікування в контексті реформи децентралізації? Чи будуть оці зміни до Конституції проведені вже в новому році? І що буде з об'єднанням громад? Чи підуть все ж таки непримусове до об'єднання? Ну, бачите, оця нова Верховна Рада, вона достатньо інтенсивно приймала різноманітні законодавчі акти, в тому числі конституційні зміни. Ну, зняли там недоторканність, там багато таких, той же виборчий кодекс ухвалили, багато системних змін було запропоновано зміни. Сказати, що є якась така цілісна системна модель бачення, от як воно все має далі розвиватися, насправді цього немає. І от я насправді не можу спрогнозувати, які ухвалені будуть рішення наступними. Тому що з одного боку ми говоримо про скорочення депутатського корпусу до 300 депутатів, з іншого говоримо там про двопалатний парламент. Тобто закидаються абсолютно різні такі думки, ініціативи. І в цьому сенсі спрогнозувати далі, як буде розвиватися процес децентралізації, дуже складно. З одного боку, з іншого боку, з великою ймовірністю, я не думаю, що нова влада буде чинити якийсь так мій спротив. І те, що зараз відбувається, і вибори там до цих нових громад, перші вибори. І в цілому ми не бачили якихось різких заяв, що є якісь пропозиції проти децентралізації. Тобто її і підтримує і діюча влада, і опозиція підтримує, і з великою ймовірністю, що цей процес буде продовжуватися. Чи буде воно відбуватися, так як ви кажете, там в силовий спосіб? Ну, швидше за все, з використанням адміністративного ресурсу, як часто це буває. Скажіть, новий закон про Донбас, це буде паралельний процес? Чи він буде пов'язаний в тому числі і зі змінами до Конституції? Є величезне бажання, причому що у всіх сторін Верховної Ради України, в українському політику, не вносити питання і особливих регіонів в Конституцію. І коли говорять про децентралізацію, то надавати рівні права для місцевого самоврядування, незалежно від того, чи це Донецька, Луганська область, чи це Закарпатська, Львівська чи Київська область. Тобто в цьому контексті, так, буде новий закон. Зараз на рік є пролонгація попереднього закону, тому, в принципі, там такого терміну
війну немає достатньо пришвидшеного. Я думаю, що вони його передивляться, ухвалять, але його ухвалення так само буде залежати від перспектив майбутньої зустрічі в нормандському форматі і від тих домовленостей, які були досягнені. Тому що, ну давайте так казати, всі ж вимоги, які були, вони ж залишаються. Припинення вогню, залишається вимога. Відведення військ ми відвели в 3 населених пунктах. Це неоднозначно сприймається, тому що багато хто говорить, що а от протилежна сторона ніякі війська не відводила і продовжуються обстріли. Чи буде далі відведення військ? Так? І як вже чуємо про проблеми з обміном. Так? І да, і от головна проблема, про те, що так само треба сказати, проблеми обміну. А саме головне, ну навіть можна зробити там цей обмін там за різними формулами. Нема ж того розуміння, що кількість ж полонених від того не змінюється. Да? Вони не зменшуються. Вони фактично, не маючи навіть от таких начебто великих бойових дій, все одно є полонені, все одно з'являються нові полонені, все одно виникає нове питання обміну. Тому виходить так, що це абсолютно такий безперервний процес, і цілком зрозуміло, що ми в такому форматі працювати абсолютно не зацікавлені. І я думаю, що ці всі особливості, вони так чи інакше будуть враховуватися при ухваленні нового закону. Земельне питання. Чи здивувало вас те, що остаточного рішення ми не отримали, і що, власне, буде з 1 січня? Я думаю, що тут не треба тішитися з цієї надії, що от це вже питання відклали. Ні, я думаю, що воно буде підніматися, воно буде ухвалене. І, по суті, те, як відбувається зараз земельний комітет, це достатньо... Міжсвяткові дні він буде працювати. Воно це достатньо показово, тому що, коли, наприклад, спочатку виникли питання щодо обурення там частини людей, навіть бійки були в цьому земельному комітеті, ухвалили рішення проводити його в закритому режимі. Так? Коли виникли тепер сутички вже для самих депутатів, то я не виключаю, що завтра ухвалять рішення проводити земельний комітет в такому форматі, щоб, по суті, унеможливити будь-який спротив. А головне питання, що оцей же земельний закон, він уже ухвалений в першому читанні. Це значить, там уже було 225 депутатів, да? І вони ніде не ділися. А коли ми кажемо про другу версію, то як би там не було, вона вже краща, більш м'якіша, ніж перша версія. І те, що в президентській партії є необхідна кількість голосів, а не лише навіть за рахунок самої цієї партії, а є дві депутатські групи, які достатньо так зараз лояльно відносяться до ініціатив влади, то тут не треба тішитися так чи інакше з демонстраціями, з протестами, з тиском, але цей закон буде ухвалений. А чи можна це тоді сприймати, от власне, оцю всю напруженість навколо цієї реформи, навпаки, як позитив, яка дозволила от вдосконалити цей закон дійсно? Ну ви розумієте, тут же ж питання не вдосконалення закону, а ті, хто виступають проти, дуже багато взагалі не проти приватизації землі і продажу землі. Вони проти самої концепції, яка запропонована. І в цьому контексті там же дискусія ведеться не на зміну концепції. Ну, наприклад, щоб там не продавати землю, а щоб продавати землю лише після того людям, які працювали тривалий час на цій землі, так? Щоб створити якісь певні земельні аукціони, фактично, щоб власником землі був не просто громадянин України, а першочергове значення надавалося тим, хто збирається працювати на цій землі, а не просто здавати її потім в оренду. То концепція в цьому контексті, вона не змінилася. І там дискусії виникають лише, чи будуть, чи не будуть іноземці, а скоріше так, а з якого етапу вони з'являться. Це на практиці працюватиме от будь-які обмеження щодо іноземців? Не працюватиме, тому що ні для кого не секрет, що питання не в іноземцях, тому що найзаможніші українці, вони мають паспорти декількох держав, да? І можна землю купувати на якихось підставних осіб. І в цілому, навіть якби вони абсолютно лібералізували ринок, але сказали, що сюди прийде, наприклад, фермер з Німеччини, фермер з Сполучених Штатів Америки і привезе сюди свої технології, да? То я думаю, що така формула, вона була би набагато більш ефективніша, ніж те, що пропонується зараз. По суті, не маючи абсолютно відкритих цих аукціонів, не маючи відкритого кадастру землі, електронного, да? Вони ж не показують, кому належить ця земля. Це завтра призведе до того, що коли оголосять про те, що вже можна продавати землю, і ті селяни, які захочуть її продати, з'ясується, що ця земля вже 3 чи 4 рази перепродана, тому що вона де-факто їм не належить. А з'ясувати це можна лише так, коли ми покажемо, а кому реально належить ця українська земля. Тому, в принципі, там дуже багато дискутивних питань, і основні протести, які виникли, вони ж не мають суто якесь політичне зафарбування. Це
це в основному фермерська спільнота, яка зараз обробляє землі, які, в принципі, задаються собі запитанням. Ось ми взяли величезні кредити на сільськогосподарську техніку, на мінеральні добрива, а ми маємо ці кредити повертати. І завтра може скластися така ситуація, що скажуть, що це вже земля далеко не та, на якій ви маєте право працювати, тому що вона вже продана абсолютно іншому власнику. І як буде використовувати цю землю той власник, ніхто сказати не може. Тому що ми зацікавлені як держава в тому, щоб це була земля сільськогосподарського призначення, щоб там вирощувалося сільськогосподарство, щоб була створена галузь переробки, да, щоб ми продавали не просто сільськогосподарську продукцію, а перероблену сільськогосподарську продукцію. Про це зараз ніхто питання не дає. І якщо завтра там цю землю візьмуть для якихось смітників, ніхто це не гарантує, що так воно не буде, да? Тому що за якихось запобіжників насправді немає. Пане Валерію, згідно плану, наступного разу Верховна Рада має зібратися наприкінці січня. Оцей період, місяць юридичної колізії, нібито і мораторію нема, і нібито ну, і ринок не створений. Це сприятливе підґрунтя для от спекуляцій, можливих дій якихось з продажем? Чи... Ну, я не передбачаю, що будуть масові якісь спекуляції в цей період. Тому що, якщо ми, в принципі, говоримо про ринок землі, то величезна кількість цих земельних паїв, вони знаходяться в оренді, при тому, що в довгостроковій оренді. Іншими словами, що якщо навіть завтра, там, з 1 січня, абсолютно відкривається цей ринок, це не значить, що всі селяни підуть продавати землю. Тому що якщо б вони навіть це захотіли зробити, вони це фізично не зможуть зробити. А окрім того, тут є величезне побоювання, що це просто все буде відбуватися такий тіньовий спосіб, і ця земля буде видурюватися за якісь дрібні речі, тому що великих таких відкритих аукціонів, по суті, ж ніхто не пропонує таку схему. Я думаю, що там навряд чи будуть такі якісь масштабні оборудки, тому що все ж таки це вимагає часу. Але, звичайно, що ситуація невизначеності в законодавчому полі – це ситуація, яка сприятлива для таких оборудок. Тут треба визнавати. Ну і в цілому, ваша оцінка, минулого тижня парламент відпрацював останній пленарний тиждень в цьому році, чи простежуються якісь тенденції, можливо, до зниження продуктивності у порівнянні зі стартом? Не відстежується таких тенденцій, хоча багато хто скаже, що вже немає того турборежиму, ухвалюється. Я думаю, що просто-напросто той пакет перших законопроєктів, багато яких такі були далеко неоднозначні, з іншого боку, там те, що знаєте, на зрілі, на слуху, там про ту ж депутатську недоторканність. Зараз вони закінчилися. І зараз вже йдуть різні ініціативи. Але от те, що, наприклад, не був ухвалений законопроєкт про гральний бізнес, на якому наполягав президент, і який президент, по суті, там не сприймав цю позицію. Це говорить про те, що там так само немає такої якоїсь однозначності, і що багато рішень вони достатньо гротесні. Тому що давайте згадаємо, що ухвалювала ця Верховна Рада. Це касові апарати для ФОПів, що призвело там до скорочення цих ФОПів. Це рішення, яке по суті поклало всю палюно-тютюнну цю галузь на коліна поставило. І ми не дотримали величезні кошти до бюджету. Це так само багато хто визнає. Це, наприклад, безпосередньо пряма закупка електроенергії в Російській Федерації, що виникає питання, а наші електростанції, там особливо атомні електростанції, вони будуть конкурентами тому дешевому вугіллі, який заводиться з Ордло. Тому, бачите, тут питання в тому полягає, що ми не маємо якогось такого, знаєте, однозначного позитиву, тобто з одного боку технічно є можливість абсолютно ухвалювати різні рішення, багато рішень гротескних, багато рішень абсолютно не сприймається, як та сама земельна реформа, про яку ми щойно з вами розмовляли. І хотілося б, щоб в новому році, звичайно, було більш продуманості, більше було реальних дискусій. Системності, і, можливо, системності, так, про яку ви говорили. І щоб ті правки, які розглядаються на Верховній Раді, не ухвалювалися однією, умовно кажучи, кнопкою. Да? Тому що піднімають, може, 100 правок, але голосують однозначно. Тому що дискусій немає, і це все напросто виглядає як такий певний політичний фарс. Але чи правильно я вас зрозумів, що наявність монобільшості, вона дозволятиме і в новому році ухвалювати будь-які рішення? Дозволятиме. Звичайно, що оця однопартійна більшість, вона зазнала певної кількості скандалів. Достатньо гучні скандали були із там Яременком, був величезний скандал, і з тими поліграфами був скандал, коли одні одного звинувачують хабарництво. Це серйозні звинувачення. А двох депутатів «Слуги народу» виключили із фракції. Але в кількості тих депутатів, які є, плюс виникнення нової депутатської групи «Довіра», це говорить про те, що все ж таки резерв на рівні оцих депутатів в них є. При тому, що цей резерв досягає до 300 голосів. Я вам дякую за те, що завітали до нашої студії. Валерій Гончарук, політичний експерт, був гостем парламентського ефіру. Дякую за увагу. До наступної зустрічі в ефірі.